Вознесен труби, водопровод до Васіянського. Питьова вода – це людська питьова вода. І вона до сих пор не покарана, і вона виходить на трибуну, щось говорить. І таких ряд 5-6 депутатів тут вони зараз. Що зараз повинні робити? Просто вони повинні, вони хай виходять з зала і ви проводите свої сесію, як по порядку денного. Ви розумієте, що це обласні депутати і вибрали... Вони нам не нужні. За народ їх не обирали. Вони купувалися своїми депутатами. Якщо ми вже дадимо, і ви в тому числі, і за 5 років є вже оцінка, роботи в обласній, давайте сделаем это цивилизованно, так как подождите. Давайте сделаем это так, дождемся выборов и выберем тех людей, которые на вашем мнении, на моем мнении, как я так гражданин Украины, чтобы так же мы будем голосовать. А давайте вот это разговаривать по почте. Давай, кто, кто, кто. И тут я забуду. А вот всех, некие с крадишками и порушенными законами, ну это розібрати правоохоронним органам. Ви все чому ж розбираєте, розумієте? За все. Кожен приходящий і губернатор, да, так само вже кожного разу всі розбирають. Вони зараз проголосують за відставку. І він у вас людині, яка сидить у вас. Правда, не за право жінка, ви знаєте, що ви почали? Ну, патріоти. Ніхто сьогодні це не любить. Я сказав, дайте можливість зробити так, як ви мене виступили. Але ви не почули, що я до права. Я не закінчу. По закону, так що само. Сьогодні по цьому питанню сказав, я розберусь. По-перше, я чую, що є питання гімну, чую про питання прапору, чую до цього повагу. Дайте розв'язати. Дайте, будь ласка. Ви більшість людьми. Ви від людей почуєте всю правду. Ви хочете наказувати, почистити вашу був порядок, не було корупції. Ви робитесь по районах, проїдьтесь по районах, фермери на дороги. Подивіться, що наші місцеві фермери на уровні роблять, що депутати роблять. Чорний, вони є. За що сама приїжджали, спрашували тут, щоб його головою. Ми це все слухали, ми це все пробивали отут. Це все на свої вуха чули, це маразм. Є ще такі люди, є ще такі люди, і вони є, повірте. Але ми з вами не можемо брати і вирішити питання правоохоронних органів особисто. Ми можемо контролювати і допомагати. Що, ми зібрали підписи. Просто керують підписи людей. Міліція навіть не може. Ми зібрали підписи. Давайте зробимо підписи, щоб слова не розходили з ділом. Давайте так, я не проти. Є питання щодо корупційної складової по обласним депутатам? Робіть лист. Робіть. Не треба 200 підписів. Одну підпис. Хто займе? Давайте. І ми відправляємо правоохоронні органи. І розбираємося. Бо ми йдемо так правильно. Послухайте, ну, я розумію. Так розбираємося 28. Що нам, брати приклад? Чому вони тут? Ви прийшли, ну, як новий голова ОДА. Зачем вони вам нужні? Голови адміністрації і самі просто. Які не за Україну, знаєте? Поставте молоду людину. Ну, зачем вони? А скажіть, будь ласка, ну, ви вважаєте, що так можна прийти і кожну людину свого є взяти і вигнати? А голова ОДА Москаленко можна, так? Можна, так, Москаленко. Хоча ви її звините. Ну, що це, короче, Вікторія Вікторовна, всі знаєте? Ви знаєте, в 2014 году, когда я прийшла на сесію, лично я волонтер з 2014 года, прийшла на сесію сюди, і коли я попросила допомоги, Москаленко не відвернулася. Ну, ще там
три депутата. Остальные, это не наша война. А теперь они против нее? Объясните, как это? Вы у них спросите. Виктория Викторовна, у нас есть. Вы у них спросите. Они говорят, что вы их собираете. Ищите сторонников. Ну это ж ваши депутаты. Может быть, это добронадолено в Центре. А вы не ссылаешься на вас? Что это ваше указание? Вы же не наблюдаете. Вот один из депутатов знает, сколько детских домов находится в Донецкой области, где помогает непосредственно Москаленко. Вот один из депутатов был на похоронах у ребят, у наших героев. Это уже... Нет, мы же разговариваем, у нас такие голос, например, я разговариваю. Вы извините, у меня... Я на Майдане на видео говорила об этом. У меня 15 голос, поэтому я говорю, как говорю. Сегодня же против Москаленко забрали. Вот, только что, давно только что там. Против Москаленко сегодня забрали голос. Це брехня, а потім стало зробити брехня, що він ламає через коліна. Ні, ми за Москаленко. Ну так будьте, будь ласка. Ну це ж брехня, ви як голова, вона, ви можете це затвердити, що це брехня? Ну, просто людина, яка працює, її питає за брехня. Запитайте депутатів, які ви обираєте по області. Так вони одразу кричать поліцію. Вони ж не кажуть, бачите? Це правда, що вони вас? А що скоро вас довідять, їх теж собі? Зачем вам депутати? Ми ж вам довіряємо, ми ж вам довіряємо. За її підписом, за її розпорядженням. От зараз Москаленко Вікторії Вікторовні лікар, а сесію почали писати. А у неї лікар, а кажуть, що вона заховалася. Це ж брехня. Так і замінували брехня. У неї лікар, але ховається людина. Послухайте, так і замінували, також брехня. Так, і кричать, що це ми замінували. Так і кричать, що я ламаю через коліно. Так що нам робити? Піти всіх бити? Це ж неправильно. Ну, треба цивілізовану шляху. Там ви цивілізовані вже слід. Послушайте, я никогда не спекулирую такими вопросами, не хвастаюсь какими-то вопросами. Это мое лично. Если у кого-то есть вопросы, где и что, так зайдите ко мне, я вам объясню отдельно. А к вам можно зайти? Не так, как Савченко. Послушайте, до сих пор, что Илюшу с Майдана помятали. Не знаю, до сих пор, что Савченко, чтобы он принял. Принимал. Я вам сразу скажу. Я за снятие Москаленко, но то, что тут находится скорый, который даже не попросил прощения. Я плевать хотел на ту Москаленко, коррупционер. Но он должен встать на колени и попросить прощения. А что ты взял, что он на коррупционер? Или мы ему будем бить? Кто, Москаленко? Мы сейчас побудем, мы потом его возьмем. Дальше потом побудем. Вы скажите, пожалуйста, хоть одна людина есть, на якой можно не поставить штамп. Я говорила это в 15-му році. Якщо змінювати всіх. Ми чотири рази не дамо проводити сесію, вона сама розпуститься, і тоді ми будемо мати повне право привести нормальних людей. А коли тут людина невінчена, коли ми хоронимо героя, який їхав, у нього дитина була при смерті, і він мчався, і на Інгульському мості розбивається, і перекрили дорогу, іде траурна процесія. Виступає господі Невінчен, і говорить, да срать я хотів, я передаю до слова. На оці, які це герої, які це герої, розумієте? І він має право сьогодні, він народний депутат, і називати себе депутатом. Народ від народу, Оля, це від народу. Я підходить, і що є хлопці. Я не знаю, як він купив мандат. Сейчас депутат на всю сесію. Хочу почути думку. Давайте так. Я извиняюсь. Ми перебили губернатора, ми хотіли почути думку. Ну не треба говорити, що не так, як є.